Це склад, куди від початку повномасштабної війни почали звозити залишки зброї окупантів. Деякі з них сягають понад 100 кілограмів. Без допомоги техніки сюди завести їх було неможливо. Це все залишок з урагана, РСЗО «Ураган», 220 міліметрів. Запускаються з установки, предназначені для знищення живої сили противника та техніки. Легкоброньованою. Або навіть не легкоброньованою, а автомобілі, пікапи ті ж самі. У них вже є осколочний бойовий елемент, де касети. Вони наповнені касетами, розкриваються на площі. Це залишки від ракети С-300, якими ви знаєте, які перероблені під земля. Земля і ними б'ють по жилих домівках. Запчастини. Не несуть ніякої угрози, це все залишка. Це далі, це бак, це двигун і ці ракети. До початку повномасштабної війни Віктор працював рятувальником у Мелітополі. Потім виїхав до Запоріжжя, де йому запропонували навчитися піротехнічній справі. Чоловік каже, відповідні навички опановує весь час, оскільки доводиться працювати з різними видами зброї окупантів. Вже має досвід розмінування Херсону. Комусь треба робити цю роботу. Десь дивишся в небо, десь слухаєш. Не можу сказати, що не страшно, але страшно всім. Але це треба робити. Це всі осознанно сюди йдуть. Перше правило – це заходи безпеки, соблюдати всі. Тобто це захист, щоб був і броня, і шолом, і все необхідне, як ви кажете. Є такі боєприпаси, що треба підходити в спеціальному костюмі EOD-9. Тобто є такі ж, опять-таки, КБ-3Б-30, у них є самоліквідатор. Тобто вони можуть при підході спрацювати. Багато сучасного озброєння, до якого до цього не сталкувалось, була Друга світова війна. Десь сам читаєш літературу, вчишся, десь підказують більш керівники, яких більше досвід, опит. Хтось був в відрядженні в 14-му році, починає 14 років в зоні АТО, там вже це вони все проходили. Більші залишки від РСЗВ – «Ураган», «Смерч», «Град» та двигуни баки С-300. Бак там С-300 – це або там треба 6 осіб, щоб його перенести, або якийсь маніпулятор, щоб загрузити на вантажівку, загрузити та перевезти. Цей хвіст від смерча, він двох, ми його тащили через півполя, було дуже важко. Можливо, щось з них будуть як запчастини для подальшого використання. Віктор пояснює, що снаряди, які не розірвалися, вони потім підривають. Якщо їх неможливо вивезти на безпечну територію і вони знаходяться поруч з домівками, то спочатку евакуюють населення. За допомогою екскаватора, за допомогою важкої вже техніки викапують яму, дуже глибоко закопують та знищують. Піротехнік Олександр Вінницький наголошує, що залишки снарядів можуть одразу не розірватися, а пролежати певний час. Час самоліквідації на різних касетних елементах, на різних мінах, він різний. Він може бути від 12 годин і до декілька діб. І навіть після того, коли виходить час самоліквідації, якщо касетний елемент не розірвався, але в зв'язку зі зміною погодних умов, наприклад, обстріли були взимку, це був сніг, була мінусова температура, з появою плюсової температури ці касети можуть самопроизвольно вибухати. Ми намагаємося всі безпечні залишки, які ми вилучаємо, звозити саме сюди, в це місце, в зв'язку з тим, щоб вони не залишались на полях, по місту, насамперед, щоб люди не лякалися цього і щоб нам повторно не приходили заявки, щоб ми повторно не виїжджали по цим безпечним залишкам. Ось це друга ділянка, де знаходяться залишки зброї, якою окупант обстрілює Запоріжжя та Запорізьку область. Перебувати вони можуть на відкритому повітрі, оскільки вже не несуть загрози. На деяких з них є номер, за яким можна буде притягнути Російську Федерацію до відповідальності. Паливний бак від ракети С-300, вироблений з алюмінію, з різними, не з чистого алюмінію, має примісі магнію та інших цінних металів. Взагалі ці ракети використовуються для системах ПВО. А так як орки їх переобладнують,
змінюють в них підривник, змінюють дальність польоту, некеровану дальність польоту. В зв'язку з цим спрогнозувати точну зону руйнування важко. В зв'язку з тим, що там знаходиться в бойовій частині взагалі там 60 кілограм вибухової речовини і також вражаючі елементи у вигляді металевих кубиків. Також у нас є залишки від ракет «Калібр», від ракет «Іскандер». Такий металобрухт орковський також прилітав по місту Запоріжжя. Це безпечні залишки від реактивних систем залпового вогню «Смерч», «Ураган», «Град», також сам скелет від касетного блока «Ураган», Оріхів, Гуляйполе, Степногірськ. Більше всього криють це системи залпового вогню «Град», «Смерч», «Ураган». Також використовують керовані авіаційні бомби, на які ми вже неодноразово залучалися для їх вилучення та знищення. На даний момент на території Запорізької області найнебезпечнішими вважаються це касетні елементи, особливо касетні елементи, які використовуються в системі залпового вогню «Торнадо». Окрім того, що безпечні залишки зброї слугуватимуть доказом злочинів Російської Федерації проти України, будуть як металобрухт або елементи запчастин, їм надають ще й друге життя. Зокрема, роблять прикраси, продають на аукціонах, а також діти розмальовують для декора. Ось це, наприклад, залишок від касетного «Урагану». Ми їм так ставимо залишки ракет, снарядів, все, вони розмальовують і щось дарять, щось по школам розносять. Така сама у 41-й школі є там клас незламності, якось так, тут теж подарували. Так що... А це де буде стояти? Це буде стояти у нас у частині, а там подивимося, може комусь подаруємо. Олександр Вінницький каже, після перемоги таких залишків зброї буде набагато більше. А також додасться роботи саме на деокупованій території, оскільки проводитимуть довготривале розмінування. Це буде і земля, і вода. Ну, якщо брати по прикладу деокупованих територій Херсонщини, Харківщини, там Миколаївщини, де наші розрахунки зараз залучені та виконують завдання з розмінування, то це можуть бути десятки років.